Ось ремонтний цех електродепо метрополітену. Саме сюди потрапляють локомотиви, які потребують капітального оновлення. Втім, такі види робіт проводять в залежності від пробігу вагона. Набіжав вагон 500 тисяч, значить, ми маємо ТР-3 робимо. Значить, це вся робота ремонтного персоналу і заміна обладнання направлена на те, щоб забезпечити роботу подвижного составу на лінії. Тобто, щоб пасажир мог комфортно проїхати, безболезненно сів на станції Покровська, вийшов на станції вокзальна і по часу, так сказати, і по комфорту. Такий пробіг вагон в середньому набирає за 7 років, а отже на масштабний ремонт, так званий ПР-3, його відправлять не раніше. Протягом року в цей цех потрапляє максимум 5 вагонів, адже щоб повністю полагодити один, ремонтникам треба 2,5 місяці. Наразі на ремонті 3 вагони. Починається все з діагностики та пошуку дефектів локомотива, а далі його повністю розбирають. Знімаються окна, знімається обшивка, производиться капітальний ремонт кровлі, оконних проемов, кузова всего. Отдельно разбираются полностью тележки, убираются колесные пары, производится ремонт колесным парам, тяговым двигателем. В общем, полностью всему оборудованию вагона. Бувають і дрібніші дефекти, в яких найчастіше винні самі ж пасажири, які псують вагонне обладнання. Це обивка дивана, пластик і царапають окна. Це те, що знаходиться в салоні вагона, те, що такі елементи вандалізму. Незалежно від пошкоджень, капремонт є недешевим. В середньому він коштує близько 1 мільйон гривень з урахуванням вартості нових запчастин. Тому що є обладнання, яке міняється повністю, є обладнання, яке відновлюється, тобто є обладнання, яке повністю ми зараз от клініка по колесним парам робимо, повне свідчення, є такі повністю, які міняємо навіть колесні пари. Тому ця цифра, так кажуть, відносительна. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.